Міліція міста Слов'янська попереджає про відповідальність за діяльність у сфері грального бізнесу і закликає громадян до співпраці у подоланні соціально небезпечного явища. Так, за інформацією мешканців міста Миколаївка, співробітники Держслужби по боротьбі з економічними злочинами Слов'янського міськвідділу вилучили 11 ігрових автоматів. Ігровий зал був виявлений при огляді одного із складських приміщень кафе міста Миколаївка. Зараз встановлюється особа власника ігрових автоматів. Порушнику, згідно вимог чинного законодавства, загрожує штраф від 10 до 40 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за першою частиною статті 203.2 Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом». Наразі тривають досудові розслідування.